Дадуть гроші на військо. На Кіровоградщині на потреби загонів територіальної оборони спрямують додаткові 2 мільйони гривень. Відповідне рішення ухвалили депутати під час позачергового засідання сесії облради. За проголосували 43 обранці. Тож на що саме українським захисникам необхідні кошти, дізнавався Володимир Іванченко. Засідання сесії 15 лютого не було у робочому розкладі депутатів. Однак корективи внесла Росія, що стягує війська до українських кордонів. В останні кілька тижнів західні партнери нашої країни всерйоз заговорили про ймовірну військову ескалацію. Тож питання номер один для влади зараз – оборона держави, зокрема й на місцях. Тому депутати відклали нагальні справи та зібралися на позачергове засідання, аби заслухати командира обласної бригади тероборони. Ключова функція територіальної оборони – підсилення регулярної армії в певному регіоні згідно із законом про основи національного супротиву, підтримувати порядок та безпеку на флангах і в тилу, контролювати усі комунікації. Це дозволить концентрувати сили армії на пріоритетних напрямках. Комбриг зауважив, що розгортання сил тероборони нині відбувається цілодобово. Вступити до її лав можуть добровольці віком від 18 до 60 років, які не відбували покарання в місцях позбавлення волі. Армійців держава забезпечить соціальними пільгами, а мобілізовуватимуть їх лише у випадку прямої військової агресії. За словами Сергія Колоса, наразі місцевий загін тероборони сформований вже на 70%. Доукомплектують його впродовж місяця. Перший – це штат мирного часу, чисельність 10 тисяч осіб. Це професійні військові, які служать за контрактом у Збройних силах територіальної оборони. Другий компонент – це штат особливого періоду, який сумарно буде складати понад 130 тисяч осіб. Це цивільні громадяни, які пройдуть відбір і укладуть контракт про службу в резерві територіальної оборони. Третій компонент, який передбачено законом – це добровольчі формування територіальних громад. Держава взяла на себе утримання загонів тероборони. Проте підтримати військових гривнею вирішили також і на місцевому рівні. У найближчі дні на їхні потреби з обласного бюджету виділять додаткові 2 мільйони гривень. Депутати ухвалили це рішення одностайно. Це кошти пов'язані з облаштуванням і побутових умов, і ви чули тих умов, де треба і зберігати і зброю, і приміщення, і відповідні там кімнати секретні. Я думаю, що ця сума принаймні допоможе скорішому формуванню загонів тероборони на місцях. Голова пропрезидентської фракції в облраді також наголосив, що в умовах можливого наступу російського агресора депутатам варто консолідувати зусилля незалежно від партійних кольорів, адже на кону стоїть цілісність України. Важливою складовою залишається не нагнітати паніку і показувати людям на місцях, що влада готова до відсічі, до опору на випадок прямої агресії, вірогідність якої все ж таки військові фахівці оцінюють поки що невисокою. Солідарність депутатському корпусу виказала і голова облдержадміністрації. Марія Чорна наголосила, що безпекове питання зараз перебуває на постійному контролі перших осіб держави. Тож підстав для паніки немає. Майже щодня президент України Володимир Зеленський проводить переговори на найвищому рівні із нашими західними партнерами, а також наші українські дипломати продовжують працювати для підсилення нашого політико-дипломатичного контролю. Додам, на чергове засідання сесії обласної ради депутати зберуться за тиждень. Про те, які саме питання розглядатимуть, повідомлять додатково. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «ПравдаТУТ».